Викладач, я розкажу трішки про програму курсів. Це єдина уніфікована програма, яку запропонували і уклали найперші викладачі, найперші керівники проєкту, проєкту «Безкоштовні курси української мови». Зараз це, як ви вже знаєте, всеукраїнський проєкт. І програма передбачає, що це буде 36 занять. Ви за ці заняття зможете освоїти, опанувати лексичний мінімум, який необхідний для того, щоб гарно і спілкуватися українською мовою, лексичний мінімум, який необхідний для того, щоб був гарний життєдіяльність людини у суспільстві і в соціумі. Також ви познайомитеся з певними граматичними темами, ви зможете на практиці опанувати найпоширеніші, закріпити найпоширеніші орфограми, а також ми плануємо, що наші курси будуть не просто навчальні, а також будуть дуже цікаві і розважальні. Ми з координатором плануємо на них запрошувати сучасних миколаївських, можливо, колись нам і пощастить українських, молодих і досвідчених поетів, письменників, діячів культури, громадських діячів. І також плануємо проводити якісь певні лекційні заняття, плануємо влаштовувати тематичні вечори, вечорниці, можливо, якісь чаювання, майстер-класи, щоб ви у невимушеній обстановці змогли поспілкуватися, познайомитися один з одним, дізнатися щось нове про нашу українську мову і навчитися, головне, спілкуватися нею, використовувати її в повсякденному житті. Також хочу сказати, що не лише від викладачів, від мене чи від Олени залежить успіх нашого навчання. Слухачі повинні відвідати не менше 75% занять, щоб в кінці скласти певний тест на знання української мови та отримати сертифікат відповідно до того рівня, на який ви складете ваші тести. Тобто в кінці ви можете побачити реальний результат вашої роботи, побачити, які ви знання отримаєте. Я бажаю вам успіхів у навчанні і щиро сподіваюся, що наша співпраця буде плідною. Дякую.